Сьогодні середа, 7 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єднались, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Учора під обстріли з боку військ Російської Федерації потрапила Куцурубська громада. У селі Куцуруб внаслідок ворожої атаки пошкоджено 6 житлових будинків. Жертв серед цивільних, на щастя, немає. Під вогнем перебувають території та прилеглі населені пункти Березниговацької і Широківської громад. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих наразі уточнюється. Також, за даними оперативного командування «Південь», у Миколаївському районі збили ворожий безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Живуть під постійними обстрілами та під звуки гарматних канонад. Мешканці Шевченківської громади на Миколаївщині вже понад півроку виживають в умовах активних бойових дій. Знімальна група телеканалу «Март» побувала в селі Шевченкове та поспілкувалася з місцевими жителями. Село Шевченкове – центр одноіменної громади і одна з найгарячіших точок на території прифронтової Миколаївщини. Діти тут змалку розуміють різницю між прильотом та відльотом. Якраз про те, як живуть тутешні мешканці і наскільки сильно життя їхнє змінилося за останні півроку, розкажемо далі. З перших днів війни Шевченківська громада, що межує з тимчасово окупованою Херсонщиною, майже щодня обстрілюється російською армією. Мешканці села Шевченкове зізнаються, за більш ніж півроку війни вже звикли прокидатися і засинати під звуки канонад. Місцева жителька Любов Іванівна пригадує, 23 лютого відсвяткувала свій день народження, а наступного дня почалось зовсім інше життя. 24-го рашисти мене поздоровили. Все. І ми сидимо в підвалі з чоловіком із цього дня і по сьогоднішній день. Рятуємося в підвалі, отримуємо гуманітарку, води сьогодні немає. Світло перебите вчора, в общем, і получаємо завжди ось сюди. Газу давним-давно немає, коротше говоря, витримуємо. Стабільна подача газу до села зникла ще на початку весни. А з водою, електрикою та зв'язком стаються постійні перебої через ворожі обстріли. Пошта також не працює, а крамниці підприємці відкривати не ризикують. Бояться, що може прилетіти. Ось цей магазин постраждав нещодавно. І такими осколками посипана майже вся територія навколо нього. Фермер Олександр розповідає, комунальники не завжди мають змогу дістатися села, аби вчасно полагодити пошкоджені мережі. Разом з односельчанами чоловік створив місцевий добробат з ліквідації наслідків обстрілів. Це ЖКХ, транспорт. Ми допомагаємо, як можемо. Добровольний батальйон у нас, хлопці. І оце стався прильот позапрошлої ночі. Було майже 50 прильотів на село. Ремонтуємо другий день, ремонтуємо електрику. Вода теж попала в башню, оці прильоти були, попала в башню і будемо робити. Перебило в землі, будемо брати екскаватор, будемо розривати все і ліквідувати. З гуманітаркою допомагають волонтери. У селі на кожен їхній візит чекають з нетерпінням і кожного знають в обличчя. Волонтер Максим каже, разом з колегами стараються щотижня підвозити гуманітарку. Перш за все, це продукти харчування, можливо, там, якщо є потреба для дітей, там памперси, дитяче харчування, до яких залишилися ще діти, і ліки, які потребують мешканці. Ми бачимо ці очі, цих людей, які потребують, і ми, безумовно, доставляємо їх. Продуктові набори доставляють прямо під хати для людей з інвалідністю чи літніх дідусів і бабусь. Та більшість селян отримують гуманітарку в центрі населеного пункту. Осередком гуманітарної допомоги у прифронтовому селі Шевченково став ось цей православний храм. Попри допомогу, мешканці прифронтової громади розуміють, першочергово слід розраховувати на себе. Місцева жителька Ольга показує власний город. Ще навесні вона планувала засіяти його, аби зібрати врожай. Однак одного літнього дня сюди влучив рашистський снаряд. Все в мене сінник розбомбило. Прильот був отут, в цій частині городу, і оце осколками воно розбило мені геть повністю сінник, і осколки летіли аж на сусідню вулицю від оці. А в землю глибина була така, що можна було по пояс залізти, отакий рив був. То ми злякалися, ми всі в дворі були, ми навіть не чекали цього. У таких ситуаціях, розповідає жінка, у її родини вже є відпрацьований алгоритм дій, якого малі дорослі чітко дотримуються. Якщо чути звуки прильотів, всі одразу прямують у підвал. Восім осіб, двоє дітей і 6 дорослих.
Отак, усю лопату поставили на той випадок, якщо, не дай Бог, попаде пряме попадання, то щоб якось вилізти звідси. Ну, сиділи з 24 лютого, 4 місяці сиділи люди. Потім вони вже не видержали, вони вже ікони поставили, молилися тут. Карвалолом пахло не так отою сирістю і виїхали. Ми їх вивезли, бо серце слабе у людей, ті, що вже в возрасті. Ми залишились поки що, все, катаємо. Готуємося до зими. У громаді й досі залишається чимало людей. Здебільшого це пенсіонери. Люди стверджують, живуть на рідній землі і покидати її не збираються. Будуть чекати на перемогу України і святкуватимуть її в рідному селі. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин. Спочатку повномасштабної війни окупанти не обстрілювали Миколаїв лише 27 днів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Фрідом». За його словами, 4 з цих днів були спокійними за останні півтора тижні. На думку очільника області, така тенденція безпосередньо пов'язана з тим, що Збройні сили України успішно знищують російські склади з боєприпасами. Теплі речі, взуття та ковдри, а ще дитяче харчування та засоби гігієни. Фонд «Діти України» продовжує підтримувати миколаївські родини. Як працює гуманітарний штаб, бачила знімальна група телеканалу «Ніс ТВ». Світлана – багатодітна мама. Нині з чоловіком виховують 10-річного сина та двох донечок 8 та 2 рочків. Поки найстарші на онлайн-навчанні у школі прийшли до волонтерського центру. Що тут допомагають таким родинам, дізнались випадково. І от вже як декілька місяців – постійні відвідувачі. Ми тут і віщі, ну, дітям я знаходила, і так ми продукти беремо. Памперси брали, салфетки брали, пюрешки, соки, да, все по дитячому питанню. Допомагає зорієнтуватися серед полиць Анатолій. Він – один із волонтерів, який з перших днів допомагає у центрі. Вивантажує допомогу, сортує по коробках, а ще підтримує добрим словом та посмішкою. Приходять мами з дітками, а я тільки бачу, що заходить дитинка якась. Я зразу беру іграшку і даю її, а вона така рада, розумієте, да? І все, мами дуже раді. От памперс, я був у магазині і дивився, до 1000 гривень. А люди зараз урізали зарплату, хто ж таку отримує? Сидіти вдома Анатолій не зміг, хоч у такий спосіб вирішив допомагати людям, які цього потребують. Я сам відставник військовий. От. В армії вже не гожусь. Син у мене і зять оба воюють. От. Папа пішов в ветер, так що я дуже радий. Я дуже радий всім, хто мене сюди пригласив. Буду працювати до побіди. Зараз у центрі великий вибір теплого одягу, взуття та ковдр. Гуманітарку привезли із Західної України. Волонтерка Ольга реєструє кожну видачу. У нас є загальна база, в яку ми вводимо обов'язково свідоцтво, бачимо так, оригінал, вводимо дату народження дитинкою, прізвище, ім'я батькові і місце проживання. За півроку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну тут роздали десятки тонн допомоги миколаївським родинам. Перших днів початку російської окупації України ми зразу долучилися до цієї волонтерської праці по допомозі, в першу чергу, тоді територіальній обороні, потім військовим. Сьогодні ми більше переключилися на біженців, ті люди, які найбільше потерпають. Ну і так як це все йде від Миколаївського благодійного фонду «Дітям України», в першу чергу ми орієнтуємося на дітей. Ну, якщо ми не будемо опікуватися дітьми, то для кого ми виграємо цю війну? Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ, для Є новин. Сьогодні своє 20-річчя відзначає міський геріатричний будинок Милосердя імені Святого Миколая. Це місце завжди асоціюється із затишком та комфортом, який працівники соціального закладу створюють для самотніх людей похилого віку. На святкуванні побували й мої колеги. Тож усі подробиці далі в сюжеті. Свій день народження колектив міського геріатричного будинку Милосердя імені Святого Миколая зазвичай відзначає за піснями, танцями й урочистостями. Цьогоріч через повномасштабну війну в Україні велике святкування скасували та зібрали лише найближчих друзів закладу. Геріатричний будинок Милосердя за 20 років пройшов такий довгий шлях і завдяки керівнику цього
будинку Власова Володимира Яковлевича, який з першого часу завдяки департаменту, який допомагав засновувати, розвиватися, він сьогодні перетворився саме в таку цвітучу забудову з таким гарним колективом, в якій на сьогоднішній день проживає 52 підопічних, хоча він розрахований на 50. Середній вік підопічних – 76 років. Нині в пансіонаті живе довгожителька, якій цьогоріч виповнилося 97. За дідусями і бабусями дбають, немов за рідними. Тут вони можуть і попрацювати, і відпочити, і поспілкуватися про життя-буття. Ну, живуть люди з радістю. Якщо приносять порой сюди на носилках, то проходить місяць, другий, іноді і третій. От, стають на ноги. И появляется жизненная позиция. У нас социально-медицинское учреждение. Не просто досматриваем, а наш медицинские сестры квалифицированные, доктор квалифицированный. Ну, поэтому достойная медицинская помощь нашему гериатричному будинку милосердия дается для наших подопечных. У березні геріатричний будинок «Милосердя» потрапив під обстріл з боку війська Російської Федерації. Касетні снаряди впали прямісінько на територію закладу. Тоді тут повибивало вікна, а вибухова хвиля фактично зруйнувала будиночок для відпочинку в саду. Пошкодило й купол каплиці, що розташовується на подвір'ї. Та ворожа атака не зламала моральний дух колективу. Вже за кілька місяців вони відбудували літню кімнату, а нині продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. Нас б'ють, а ми кріпчаємо, я так скажу. Да, нас обстреляли. Вот 9 марта обстреляли. Много кассет, я их, кажется, мы их не считали. 15 окон было выбито напрочь, часовня. Когда говорю, я говорю, не могу говорить спокойно. Часовня разорвался, одна из кассет в куполе часовни. Некоторые осколки влетели и в жилой корпус, и в жилые комнаты. Мы в саду построили новый, после того, когда разрушили там садик, в саду домик для подопечных. Мы в течение 2,5 месяцев сотрудниками помогали и жильцы соседних домов, построили новый домик для подопечных, для бабушек отдельно, вход там и комната для мальчиков, дедушек. Отдельно. Вот. То есть после того, когда они поработают, там подрудятся, то могут зайти, отдохнуть, попить чай. Аби відсвяткувати 20 років з дня заснування, зібралися в найбільшій кімнаті. Привітати керівництво та підопічних приїхали працівники Департаменту праці та соціального захисту населення на чолі з директором Сергієм Василенко, засновник геріатричного будинку Сергій Бондаренко та викладачі Миколаївського національного аграрного університету, які спільно зі студентами з року в рік підтримують заклад та приїздять волонтерити. Працівників пансіонату нагородили подячними листами і грамотами за відданість своїй роботі та щиру любов до стареньких. Гості, друзі будинку Милосердя завітали з подарунками. Я сьогодні приїхав з подарунками від міського голови. Ми отримали 20 розкладних ліжок, ми отримали стільці, столи. Ми ряд подарунків привезли і наші комунальні установи, і наша велика сім'я нашого департаменту поздравляє всіх з цією знаковою датою. Подарунки стануть в нагоді закладу під час підготовки до зими. Нині в геріатричному будинку планують розгорнути ще 20 додаткових місць та заселити літніх людей, які через велику війну залишилися на самоті. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. На цьому поки все. Ви дивилися Є новини, єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва, телеканалів Мартиніс ТВ і онлайн-видання Квєсті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!